Патрульні в Мукачеві. Сьогодні в центрі міста урочисто проанонсували відкриття нового відділу патрульної поліції. На площі Кирила і Мефодія зібралося кілька десятків патрульних поліцейських, які вже несуть службу в лавах правоохоронців. Весь цей час підрозділ розташовувався в Ужгороді, щоб спростити та покращити патрулювання тим, хто добирається до обласного центру Свалявського, Іршавського та інших прилеглих районів. Відділ патрульної поліції вирішили відкрити і в Мукачеві. Це зробить службу більш ефективною та полегшить умови несення служби. В обов'язки патрульних буде входити патрулювання міста та району, а також трьох автошляхів: Мукачево-Берегово, Мукачево-Нижні Ворота та Мукачево-Хуст. До служби в лавах мукачевських патрульних запрошують понад 100 людей. За потреби кількість місць може бути збільшена. Дуже багато патрульних у нас живуть за межами навіть Мукачевського району. Це Свалявський район, Іршавський, Міжгір'я. Люди, які добираються до роботи більше як за 100 кілометрів, до таких самих відносин я. І для нас буде набагато практичніше доїжджати на половину до шляху менше на роботу. Тим більше, що в нас буде більше часу і на відпочинок, і не треба буде займати житло десь за межами району. Я думаю, це дуже хороше рішення. Дуже важливо, що для мешканців міста Мукачева це збільшення присутності поліції, тому що зрозуміло, що вся перезмінка, все буде відбуватися тут і буде в будь-якому разі фізично більше екіпажів на вулицях міста. Плануємо набрати понад 100 людей, тобто заохочуємо всіх долучатися до нашої сім'ї, до наших лав.